Українська музика надихає, дає розраду і допомагає впоратися з різними проблемами, особливо зараз. І до нашої студії ми запросили музикантів Наталія Лягуша і Денис Соловйов, викладачі музичної школи. Дякуємо, що ви прийшли до нас. І, звичайно, розкажете про свій колектив, про те, як ви створили його зовсім недавно. І розкажете про той репертуар і про те, що можна виконувати, наскільки зараз це популярно та актуально. Українська музика і в якому виконанні вона може бути. Так, всім доброго дня. Доброго дня. Ну, про створення самого колективу це сталося спонтанно, це точно. Під час самого дійства ми готувалися до 210-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка і хотіли зробити щось таке, щоб запам'яталося, щоб не було таке, як в усіх інших. І ми колеги, ми працюємо з дітьми, ми викладаємо, і ми досить часто спілкуємось на різних заходах. І так заздалегідь нам анонсували, що буде такий великий Кобзар-фест, і ми вирішили разом створити щось таке, що ні у кого не буде. І під час вже репетицій, під час зустрічей з'являлися вже нові ідеї. У нас є басист Дмитро Проняв, який пише авторську музику. Тобто авторська – це точно буде так, як ні у кого іншого. І ось це один за одним вхопилося. Тобто ми не створювали сам колектив як ідею колективу. У нас під час нашої роботи, сумісної роботи, з'явилися ідеї продовжувати цю роботу. Тобто в колективі у нас дві бандуристки. Я та моя колега, ми з нею працювали достатньо довго в різних колективах, які трансформувалися, але потім настав карантин, потім усі ці жахливі події. І так сталося, що ми залишились з нею вдвох, колектив був великий. У нас є басист Дмитро Проняєв, у нас є барабанщик Ігор Шабаєв і ось колега, який підтримав Денис Соловйов. Ми працювали в різних напрямках, то з дівчатки працювали більш так от бандурки, там щось пыталась зробити таке. Я працював довгий час, я грав рок-музику, тобто я був рокером таким от і багато клубів, тобто і ми вирішили. Денис, скажіть, будь ласка, як ось вам допомогло поєднання року і бандури в виконанні, в тому, що ви побачили у створенні нового колективу? Знаєте, ми от Тарас Григорович нас так з'єднав, да, так вийшло. І ми, коли почали репетиції, ми, ви знаєте, от відчуття, якась атмосфера така зробилась от на репетиціях. Да, от вийшло, що ми почали якось так з'єднуватись душами, да, і от рок-музика і бандури, вони якось так зайшли, так оригінально вийшло, і ми дуже задоволені, да. Ну, насправді, те, що вийшло, та музика, вона справді цікава, вона не схожа на будь-яку іншу, тому що є авторське бачення, авторське виконання, і якраз можна розвивати, можна дивитися, що таке направлення зараз воно потрібно, і потрібно як і в нашому місті, так і в Україні також. І все ж, бачите, українські мотиви, вони зараз чіпляють як ніколи, і задушу, людям це потрібно. Зараз. Які саме музичні твори, як ви вважаєте, потрібно розвивати? Які саме напрямки повинні бути? Напрямки мені, я думаю, що це все ж пов'язано з Україною. В неї така земля, в неї така енергетика. От я дуже люблю, я полюбляю природу, да, я люблю оці наші каньйони, оці наші гори, трави, дерева, оце от таке, от, мені кажеться, про це. От. Ну, український колорит, він завжди, зараз, в сьогоденні, все, що українське, національне, українська пісня, то є популярно, то є сучасно, але щоб донести до усіх слухачів, щоб бути цікавим усіх, отут і з'явилась ця ідея поєднання з роком, з етно.
це все з'єднати і донести, щоб було цікаво не просто там хтось глянув на бандуру і сказав, а, ну це буде українська пісня, да, вона гарна, да, вона лірична, але вона може бути і драйвовою, яка захоплює цілковито усі, хто слухав таку музику, не слухав, але вона буде цікава для всіх слоїв людей. Угу. А ми сьогодні могли би послухати і виконання ваше, але у вашому колективі 5 чоловік, так, 5 осіб, і ви якраз повним колективом можете грати і можете представляти свої номери, так? Так. Якщо це буде окремо, то це буде вже або сольне виконання, або дуетом. Це саме чим ми взяли, чим ми зацікавили саме цим виступом, бо драйвово виступити і якось неординарно можна в 5, коли є ритм-секція, коли барабанна установка, коли бас, коли все підключене, коли все голосно, яскраво, феєрично, можна так сказати. То саме цей колорит захоплює, і він захопив, дійсно. Вам дісталася так само бандура, як і була раніше, чи ви, можливо, спробували би себе в цьому колективі з іншим інструментом? Ну, дивіться, я все своє життя, скільки я себе пам'ятаю, ми навчаємося дуже багато років, навіть більше, ніж в медицині навчаються. Це по-перше. По-друге, професійно займалася саме цим інструментом багато років, більш 20. Тому бачити в колективі в чомусь іншому – ні. Але є сюрпризи, які ми можемо приподнести. Ми не лише граємо, дівчата теж, я розкрию такий маленький секрет, можуть співати, не лише наші хлопці. Ага. Тому що ми не універсальні солдати. Заспіваєте нам сьогодні, може, сьогодні? Щось? Що, вам заспівати якусь українську пісню? Ну так, а чому? Давайте сьогодні спробуємо тоді. Чому ти не прийшов? Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Браво! Дякую вам дуже. І є ось саме такі українські народні пісні, так, які вже або у виконанні відомих авторів, от Тріо Маренчі, наприклад, які вже залишаються надовго, набагато і набагато років, і вони якраз теж захоплюють людей. І це може бути в поєднанні. Музичний акомпанемент і може бути акапельно також. Так, з приводу так вашої такої діяльності професійної, скажіть, будь ласка, от як ви поєднували ці інструменти? Наскільки важко було зробити колорит саме з тими барабанними установками, наприклад, разом з... Знаєте, бандура має такий... Да, вона якось так отеж затягує, знаєте, вона видає такий колорит. Ось от, коли ти слухаєш там по телебаченню, це одне, а коли ти присутствуєш от, поруч з нею, це друге відчуття такі, от, вони захоплює, заманює. Ну, таке поєднання в нашому саме місті, це не вперше. Скажімо так, ми реанімуємо це. Бо колись до карантину вже були такі поєднання професійні. Був колектив, в якому теж я працювала зі своєю колегою Riverland, який професійно працював тут, але там було 4 дівчини-бандуристки, які вокально-інструментально грали, поєднання басу, поєднання барабанів. Зараз ми реанімуємо, бо концертна діяльність, вона застигла на цей період, і ніхто не знав, як робити, що робити, де робити і коли. Зараз, ну так, ми з Денісом, да, розмовляли на цю тему, що ми, коли ти вже був на сцені багато разів, коли це твоя професія, ти не можеш жити без неї довго. І коли готувалися вже до цього виступу, взяли в руки інструмент, а давай тут зробимо так, а давай так поєднаємо, а давай так поєднаємо. І в цьому процесі ти розумієш, що це твоя улюблена справа, що ти без неї жити не можеш. І реанімувати щось цікаве. Бо саме в цьому місці, саме в Дніпрі було створено таке, поєднували, ну,
непоєднуване, скажімо, ну, так. Бандура, наприклад, так, а з чим може поєднуватись вона? От з якими інструментами найбільше, на ваш погляд? Ну, скажімо так, гітара, бас, віолончель в ідеалі. Це клавішні, струнні якісь, так, і гармонічні. Якщо є ритм-секція, це вже додає сучасності, і тобто ти можеш барабани долучати, угу, так, да, долучати більше людей, зацікавлених, і це, ну, дивує, скажімо так. Дуже дивує. Дуже. І це, знаєте, говорить про те, що український інструмент, от такий народний, як бандура, він може звучати по-різному і можна додавати того шарму сучасного, який, так, буде привертати увагу людей. І зараз ми можемо показувати те, що ми вміємо робити, і привертати увагу усього світу. Тобто це щось повинно бути, знаєте, не сумне, може, так, настільки. Ну, може бути і сумним, звичайно. Але щоб бандура побачила новий світ і своїми новими очима подивитись на неї, то ми можемо її отак от поєднуючи показати в зовсім іншому амплуа. Ось такий інструмент. Так, це так, так воно і здійснюється, бо, знову ж таки повертаючись, асоціація, що це щось дійсно сумне, ліричне, тільки таке. Ні, вона може бути яскравою, різнобарвною, якою завгодно. І чоловічі, і драйвової, чоловічі голоса додаються, це дуже рідкість, коли гарні чоловічі голоса прикрашають увесь цей. А скільки голосів у вас в колективі чоловічих? У нас чоловічих два і дві. Два чоловічих, так, три жіночі голоси. Ні, дві. А, дві дівчини співають. Дві дівчини, два хлопця в нас співають. Угу. І ви поставили це на партії, так? Ми робили, у нас хлопці співали, ми ще трішки в секреті тримаємо те, що ще й можуть і дівчата не тільки грати, одночасно і грати, і співати. Як це роблять хлопці наші? Бо Денис грає на гітарі під час співу, а Дмитро під час співу грає на бас-гітарі одночасно. Тобто, і ми також само це вміємо робити, і це немає в цьому ніякого проблеми там, чи це складнощів. Ну, будемо робити цікаво, я маю надію, що все буде добре. От ви викладачі в музичних школах, так? А скажіть, будь ласка, пані Наталі, мені цікаво завжди було, як зараз розвивається цей інструмент? Чи багато бажаючих серед дітей є, які приходять вчитись саме бандурі? Не іншим інструментам, а бандуру. Саме на бандуру, ну, так було завжди, що цікавиться. Не всі знають діти, бо у нас це ж приходять діти до нас. Вони не знають, крім фортепіано, мабуть, нічого. Але ти починаєш розповідати, розказувати, так би то, рекламувати. Бо ми не лише вчимо грати на бандурі, у нас це увесь час іде з тантемом зі співом. Тобто ми універсальні солдати такі собі. Зараз, хоч хто б казав, що мало дітей в місті, ні, це не є так. Дітей дуже багато хочуть навчатися. Саме на бандурі, так? Саме на бандурі, я б не сказала, що багато, є у нас в місті і хлопці, і маленькі, і середні, і великі. Хотілося більше, тому приходьте навчатися. Скажіть, будь ласка, пане Денисе, а от все ж рок хочуть більше, мабуть, хлопці, так, особливо? Так, здивовано, і хлопці, дівчатки. У мене зараз, да, ходять дівчатки, такі років 14-16, от вони всі такі от рок, електрогітари, медіатори там приходять. Ну, так, рок, можливо, в підлітковому віці це якраз такий спротив. Дівчаток більше. Більше дівчаток. Да, більше, ну, взагалі музикою, мабуть, більше дівчата цікавляться. Як ви думаєте, чому? І що потрібно для того, щоб був інтерес, щоб дівчата і хлопці, українські, наші, дніпровські, так, тому що ви ж тут працюєте, щоб вони хотіли мати музичний слух, щоб вони хотіли розвиватися музично, оволодівати грамотою музичною. Я вам хочу сказати, що приходять зараз, особливо маленькі діти, 6-7 років, то й хлопчиків багато. Приходять, ми хочемо зайняти дітей. І коли ти починаєш розповідати, а є такі інструменти, хочеш співати, хочеш грати, ти повинен бути цікавим.
цікавим для любого так віку. І показати, що це, зацікавити. Обов'язково треба і батькам водити на концерт. У нас є, все ж таки, вони є. Щоб діти знали, які існують інструменти, що можна робити. А тоді прийти вже в музичну школу. А у вас є? Є. Давай. Приходь до нас, ми навчимо, будеш концертувати, будеш в конкурсах брати участь. Бо це дуже важливо. Діти зовсім інші стають, коли вони поринаються в світ музики, дійсно. Ну і викладач інші. Теж потрібно. Так, що? Так. Він... А от, знаєте, довгий час ми вважали, що музика – це настільки нудно, що це сольфеджіо, що це інструменти, що це така серйозна праця. От треба сидіти там 3 години на день, обов'язково грати. І без цього ж нікуди. І мало кому взагалі хочеться це робити, тому що вистачає інших справ. Так, да, хочеться... Хочеться одразу взяти гітару грати, і почати грати. Почати так, грати. Так. Ну, з одного боку, так, це велика праця. Так, буває, коли тяжко. Але сучасні технології в плані сольфеджіо, так, вони теж існують. Бо відеоуроки, інтерактивні дошки, якісь там нові технологічні заманухи. Все ви використовуєте? Так, обов'язково. Бо треба йти в сучасністю і дітей зацікавити не тільки. Так, ми і так вивчаємо для того, щоб запам'ятати, навчитися. Треба багато часу приділяти одному і тому ж. Але щоб... різнобарв'я було, ми все ж таки новітні технології йдуть і в музичні школи. Ну, бачите, ви, значить, знаєте, чим зацікавлювати і знаєте, що потрібно робити для того, щоб діти у вас залишалися. На скільки років їх вистачає? Скільки вони можуть? На скільки часу? Всі по-різному. Але в основній масі, якщо ти викладач, ми ж не тільки викладаємо, вчимо, але психологи. У нас індивідуальний підхід до кожного учня окремо. Тому ми розуміємо, як підійти до цієї дитини, як до цієї, що їй хочеться, чи хоче вона стати професійним музикантом у майбутньому. Тобто це інший підхід, інший рівень подачі матеріалу і забаганки, якщо вона вже, дитина, вирішила, ні, я буду поступати в музичний коледж, все, це моя буде професія. Якщо для розвитку це інше, то ти знаходиш, якщо він втомився від постійно одного той самого, ти знаходиш цікавий підхід. А чому втомився? А давай так спробуємо. Тобто у кожного по-різному, до кожної дитини по-різному, до однієї одне працює, а до іншої ти теж саме застосовуєш, а воно ні. Ага, добре, я знайду щось інше. Пан Дениса, от ви сказали, що все ж багато бажаючих просто прийти і подивитися, як ви граєте, наприклад, так, і так. Самим взяти до рук електрогітару, тому що це такий вік, тому що це є вже бажання само по собі, не тому, що хтось десь сказав, а тому, що це просто викликає такий інтерес і захоплення. І дуже хотілося, щоб і бандуру також діти сприймали точно так же. Я вам дуже дякую, що сьогодні ми познайомилися з новим колективом, що ви модернізуєте українську народну культуру, ви її осучаснили і зробили вже такий колектив. І дуже добре, що зараз є інструменти, які можуть бути допоміжними з бандурою. І їх можна дуже влучно використовувати. Так. Так? Те, експериментуйте. Експериментувати. І ми сьогодні змогли і навіть і поспівати у студії. Тому я вам дуже дякую за цей експромт. Дякую. І бажаємо успіху вашому колективу. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.